Четверо українських бійців повернулися з Литви до Дніпропетровська. Там вони проходили курс реабілітації. Усі четверо були травмовані у зоні АТО. Витрати на їхнє транспортування і перебування узяла на себе Литва. Загалом за увесь час конфлікту на Сході в Литві побували 24 бійців. Закордонні медики вже визначилися, програму допомоги будуть продовжувати. На реабілітацію забрали іще трьох українських військових. За три недели я уже начал ходить. Вот неделю я уже пытаюсь ходить. Да. И даже вчера танцевал. Ну, на одной ноге, правда, но танцевал. Ну, то есть ногу, как бы, наши врачи спасли, те подремонтировали. Благодарен литовцам, которые приняли наших бойцов на реабилитацию. Они сегодня возвратились. Некоторые из них уже бегают. Некоторые прыгают на костылях, хотя заносить на самолет приходилось их на носилках.